я вирішив придбати нову камеру для влогів. Сьогодні йду в кінотеатр. Подивились ми «Диво жінку». Як ви знаєте, я займаюся бігом. Ми йдемо на репетицію. Ти співаєш впевнено, але далі від мікрофона. Ми з Настею записались на курси вокалу. Сьогодні, до речі, день Святого Миколая. Це з першого разу. Це молодець. Чудова ідея для подарунку. Привіт! Сьогоднішнє відео буде трошечки незвичним, не таким, як більшість моїх відео на каналі, хоча у мене достатньо і таких відео. Я говорю про влоги, прості влоги про життя, які я насправді дуже люблю знімати. Звичайно, не всім вони цікаві, але все ж сподіваюся, що на нашому каналі достатньо людей, яким цікаве наше ось таке буденне життя. Так вийшло, що дуже багато подорожей назнімалось за час подорожей, які я не встигав монтувати, не встигав викладати. І тому відео виходили завжди з таким запізненням, солідним. Зараз я нарешті закінчив всі відео про подорожі, в мене закінчились архіви, і я нарешті наздогнав реальне життя. Тож тепер відео будуть більш актуальні. Сьогодні, наприклад, 14 грудня 2020 року. Отже, плануємо з Настею знімати просто короткі, а може не завжди короткі, епізоди із цікавих подій нашого життя. І почнемо ми з того, що я йду за новою камерою. Я вирішив придбати нову камеру для влогів, на яку раніше дивився. Це, одразу скажу, компанія DJI. У них є така камера Pocket. Дивився огляди на першу камеру і, чесно кажучи, не сильно вона мене вражала в порівнянні з камерою GoPro, на яку я зараз знімаю відео. Тож, подивившись, вирішив, ні, краще все ж таки GoPro. Але буквально нещодавно, пару місяців тому, мабуть, вийшла нова камера, нова версія DJI Pocket 2. Подивився огляди на неї і зрозумів, що так, вони врахували помилки, врахували всі ці недоліки, які мені не подобались. І тепер вона дійсно виглядає, ну, прям дуже-дуже цікавою для мене. Звичайно, камеру GoPro я продавати не збираюсь. Екшн-камера – це екшн-камера. Але ось така влогова камера, як DJI, мені, я сподіваюся, теж стане у нагоді і покращить якість моїх влогів. Я думаю, що в цьому влозі ви вже побачите, як вона знімає. Ну, а йду я в офіс компанії Fly Technology. Чому туди? Тому що там працює мій знайомий Андрій, відомий Instagram і TikTok-блогер. А ми з ним познайомились в поїздці в Ізраїль, здається, в 2016 році це було. Якщо хочете раптом подивитися, то лінк на плейліст ось тут. Тоді Андрій ще не працював в Fly Technology, от зараз працює, і саме у нього я купував Mavic Mini, мій маленький дрон, і у нього ж збираюся купувати камеру. Завжди приємно мати справу з людьми, яких ти реально знаєш, і знаєш, що вони тобі поганого не порадять і не будуть обманювати, чи щось таке. Хто дивиться мій канал «Шукаю житло», то знає, що у мене зараз ремонт, і багато-багато грошей йде в цей ремонт. Звідки в тебе гроші на нову камеру? В тебе є GoPro, яка чудово знімає. Хочу відповісти на це питання. Якщо ви бачили, ви, мабуть, бачили, то я постійно в коментарях залишаю лінк на можливість задонатити гроші. І цей лінк є під кожним відео. Так от, якщо ви не донатите, це не означає, що ніхто не донатить. Насправді, інколи приходять гроші, за що я кожен раз дуже-дуже вдячний за будь-яку суму, за будь-яку підтримку. Але є у нас головний меценат, головний донатор – це Саша Вагнер, який вже, ну, дуже багато, на мій погляд, грошей нам відправив. Цього разу теж він вирішив підтримати і задонатив гроші на ось цю нову камеру. Прикиньте, ну це реально unreal. Я пишаюсь, що в мене є такі глядачі. Саша, дуже-дуже велика вдячність тобі, реально. Я не знаю навіть, як передати. Тому що навіть у якихось супер-топ-блогерів відомих я
впевнений, що таких немає. Тому прошу всіх глядачів, якщо ви дійсно побачите, що нова камера, вона приємніше і робить перегляд відео комфортнішим, то ви знаєте, кому дякувати. Дякуйте Саші. Ну, а я вже майже спустився до вулиці Глибочицька. Зараз в нашу погоду, в нашу цю ожеледицю, це така непроста задача ковзати по льоду. Ось тут на вулиці Глибочицька і знаходиться офіс компанії Fly Technology. Андрій, про якого я вже згадував. От, будь ласка, камера вже в мене. Гарантія офіційна, 12 місяців. Це офіційні представники компанії DJI. The future of possibility. А як взагалі розшифровується DJI? DJI – це китайська абревіатура саме компанії Dayang Technology. А, таке. Дивіться, тут у них такий асортимент. Це мій дрончик. А де у вас друга версія? Тут ще немає, не представлена. Ну, вона дуже схожа на цю версію, так. Да? Просто стенди ще ми чекаємо, стенди мають приїхати. А це що за такий? А це вже знят з виробництва, це версія Spark. Це перша версія селфі-дронов DJI. Нічого собі. Коротше, я один з перших власників цієї камери, да, мабуть, в Україні. О, класний пацан, я його знаю. Ну, наступний огляд уже буде з цією камерою, до речі. Я сподіваюся, якщо роздуплюсь до цього часу. Всім привіт, мене звуть. А звук я сюди? Житло в Києві і передмісті. І сьогодні я знову в місті Гуча. Камеру забрав, вже не терпиться приїхати додому, розпакувати і почати вивчати. Для мене це абсолютно новий гаджет. Взагалі у них є магазин там внизу на Подолі, але це офіс. Я вирішив заїхати в офіс просто, щоб з Андрієм поспілкуватися. Сказав, що можуть давати мені на тести якісь цікаві штуки. Ну, у них багато різних камер, дронів, там фільтра. Ось проектор показував, прикольна штука. Тож подивимось, можливо, ще щось таке буду брати, дивитися. А ще в мене є деякі новини по ремонту. Сьогодні вже вінілове покриття буде доставка туди в зазим'я. Мені дзвонив водій, і ось, до речі, він, здається, і зараз дзвонить. Алло? А ви вже де знаходитесь? Добре, я зараз скажу і вам передзвонить прораб, і ви вже з ним там домовитесь. Добре? Все, водія з прорабом сконтактував, це питання буде вирішено. Ось чому класно працювати з ремонтною компанією, а не самому мотатися туди і вирішувати всі ці питання. Думав, до нового року хоча б ще штукатурку зробити на стінах. Сьогодні зв'язувався з Сергієм із Good Idea, і вгадайте, що? Він захворів коронавірусом. І Саша, його колега, теж. Тож, я так розумію, до нового року у нас нічого не вийде. Ну, скорішого їм виздоровлення. Будемо розпаковувати камеру. Це Барнік. Барнік – це не моя собака, це собака моєї сестри, яка у нас буває інколи в гостях. Добре, Сюнько. Такий ти медвежа маленький. Ну, давайте подивимось, що ж там. Ну, в принципі, мені і так зрозуміло, що там. Я подивився декілька оглядів, і все ясно. Тому я не буду робити повноцінний огляд, та й, в принципі, мабуть, ніякий огляд не буду робити. Просто показую вам, що ось тепер в мене є така от камера. Я перший раз її тримаю в руках. Ну, а як вона знімає, чи гарно, чи краще, ви вже самі побачите в моїх відео. Зараз буду з нею розбиратись, читати інструкцію, як нею керувати, тому що я ж повторюсь, це для мене абсолютно новий гаджет з компанії DJI. Я знайомий тільки по своєму дрону DJI Mavic Mini. Ось вона камерка, отака повністю запакована, новенька. Тут ще якісь наліпочки. Знімаємо наліпочки. Цей приємний момент. Поналіплювали з усіх боків. Ось такі штуки, які блокують головку камери, для того, щоб вона не пошкодилася в дорозі. Ну і остання наліпочка. О, краса. Перше включення камери. Hello. Всім привіт. Ну що, починаємо влоги з нової камери. Одразу прошу вас не судити строго, тому що я ще тільки розбираюся. Абсолютно нова камера, абсолютно інше керування, інші налаштування.
і я ще вивчаю її. Тому, якщо щось буде не так, вибачайте, але я сподіваюсь, швидко до неї звикну. Сьогодні йду в кінотеатр. Чому один? Запитаєте, а де Настя? Настя сьогодні на репетиції, вона співає в одній групі. Так сталося, що спочатку ми запланували в кіно, а потім виявилося, що репетиція. Ну, але в кіно я все одно хочу потрапити і вирішив замість Насті взяти ще одного товариша. Хто це буде, побачите трохи пізніше. А от і ця людина, про яку я казав, Максим. Це я опять готов зніматися в серіалі. Я взагалі не пам'ятаю, чи ми з тобою хоч раз ходили в кіно. Раз. Але сьогодні це станеться і ми йдемо на фільм «Диво жінка», «Дивовижна жінка». «Диво жінка». «Диво жінка». Що, Максим, Марвел чи DC? Блін, я от взагалі не адепт. На, тобі пофіг. Не знаю, я чув таке учення, що DC – це категорія філософська. Коротше, ми зараз подивимося фільм і вияснимо, Марвел це чи DC, і взагалі, чи сподобалось нам. До речі, існує такий цікавий факт. Персонаж Супермена був продуманий в 38-му році, і з тим, як у Супермена збільшувалися його ці от властивості надприродні, і коли він вже досяг уже максимум, що він там вже планети міг там все це виставляти, він перестав людям бути цікавим. Тобто цікавість полягає у вразливості персонажа, або в якомусь такому балансі, або в ефекті несподіванки. Тому і життя наша – це страдання. Think about it. Подивились ми «Диво жінку» 1984. Ти, до речі, якого року народження? 5-го? Як і я. Я думав, може ти «Диво чоловік» 84-го. Ні? Ні, взагалі. Ну, я не знаю. Чи диво чоловік не пишеться в коментарі. Ну що, Максим, твої враження? Тільки я прошу тебе дуже коротко і по ділу. Ну, в мене якісь такі змішані такі от якісь от відчуття. Ми не фанати оцих всіх Marvel, DC, одразу кажемо. І як ми казали, вияснили для вас, це фільм DC, а не Marvel. Ну, якщо ви такий же профан, як я. І я. І фільм такий, якби, доволі суперечливий. Ну, по-перше, мені от ці всі оці, оце все, оце мені все нудно. Ой, і коли я вгадую, я кажу от на гордому, кажу, дивися, от зараз буде мужик, о, зараз тут буде баба. І тут раз, отут мужик, а тут баба. Раз, я йому навіть кадри вгадував. А, тільки давай без спойлерів, окей? Ну, таке просто тут сказав. Ну, так, там мужики і баби, але... Але варто зазначити, що фільм, ну, реально, в ньому всі чоловіки, це якісь негативні персонажі, ну, там один, ну, один... На початку були чоловіки всі негативні персонажі. Ну, а хто позитивний? Ну, це ну, чувак... Ну, і то він такий, якийсь мямля. Фільм сподобається жінкам. Короче, якщо ви білий расист, якщо ви цінитель традиційних цінностей, білий расист, то цей фільм не для вас. Не сподобається. Не сподобається. А якщо ви ліволіберал, обов'язково советую відвідати. Ну і якщо ви феміністка, теж має сподобатись цей Мас... фільм. Але перед цим треба на Харлі Квін сходити. Це класний фільм. От реально, от Харлі Квін, на яким були з Настею, реально от кльовий. От такі, знаєш, Дедпул, оці, от оця вся... Ні, чекай, ти про який? Ти про цей другий, який вийшов із цієї Харлі Квін? Ну, «Скажені пташки» чи як там? Да, да. Це ще більш феміністичний фільм. Не знаю. Ну, суть не в тому, я ж не проти... Напишіть в коментарі. Суть в тому, що фільм прикольний. А ось цей, ну, чесно кажучи, ну, такий занадто весь такий казковий, такий весь передбачуваний. Ні, дивись, ну, передбачуваний, да, я згоден. Це нуднувато. Там дуже класна от задумка, мені сподобалася. Оця от концепція здійснення бажань, що от кожному по желанню, там, кожному, що там, по потребності. Тільки не спойлери, да. Ну, тобто є там якийсь філософський задум, типу для людей, які взагалі ні про що високе не думають в своєму житті, буде про що, типу, задуматися, так? Ну, я не знаю. Чесно, із всіх фільмів ось цих про комікси, це не найкраще із тих, які я бачив. Тобто деякі мені подобались, прям, ну, було класно подивитися на них в кінотеатрі. Цей фільм якось не знаю, якось не дуже зайшов, якщо чесно. Кому ми розказуємо? Якщо ви фанат коміксів DC, якщо ви ходите на всі ці стрічки, то звичайно вам сподобається, тому що все зроблено по шаблонам.
Ой, куди ти везеш мене? Ми навіть мене туди. Давай виїдемо, виїдемо ось так. А потім ти з'їдеш. Точно, де ну, я тут ще не сильно. Тут просто нова дорога з'явилася, і Максим одразу хоче. Не розказуй всім про нову дорогу, вони будуть на їздити. Окей, дякуємо за увагу. Пишіть, якщо ви подивилися цей фільм, пишіть в коментарях ваші враження, як вам, сподобалось чи ні. Продовжую тестувати свою камеру. Минулого разу, коли ми ходили в кіно, я щось не дуже її налаштував. Зараз випробую інше налаштування по звуку, по фокусу. Ну і, як ви знаєте, я займаюся бігом. Любитель, не професіонал. Тому бігаю я під настрій. І зараз, в таку холодну пору, дуже важко себе змусити вийти на пробіжку. Тому я і люблю приймати участь на півмарафонах, щоб у мене була додаткова мотивація. Але насправді головна проблема не в погоді, а в тому, що зайняти. Дуже мало часу, дуже багато справ, не встигаю. Тому зараз я здебільшого бігаю рідко, можливо, десь раз на тиждень, але одразу по 10 кілометрів. Я знаю людей, які бігають кожен день більше, ніж по 10 кілометрів. Ну, знову ж таки, я не спортсмен. Це моє хобі. Ті, хто дивляться мене давно, то знають, що я бігаю в одягу компанії Saucony. Дуже крутий спортивний американський бренд. По-перше, це реально крутий одяг, тому я його з чистим серцем раджу всім. А по-друге, я є амбасадором цієї компанії в Україні. Я це, до речі, до чого кажу? У мене є для вас новорічні знижки на кросівки, правда, не бігові, а такі casual, original серії. Зараз на сайті Saucony.ua можна побачити багато знижок, і я ще можу організувати додаткову 30% знижку. Тобто у вас є можливість придбати до нового року кросівочки з величезною знижкою, ніякого кидалова. Вчора мої друзі із задоволенням замовляли собі кросівки, тож, якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, дам вам промокод. Фух, все ж таки пробіг я 10 кілометрів. Чесно кажучи, не очікував, що буде так складно. Буквально на минулому тижні я біг 10, і це було значно легше. Сьогодні я просто помирав вже після 5-го кілометра. Причому я завжди всім кажу і собі теж. Мужик, тримайся, після 5-го буде легше. Але цього разу так не сталося. Реально було важко, я рахував кожен кілометр. І зазвичай вже на 8-му ти вже добігаєш, просто розуміючи, що ну, залишилась фігня. А тут ці 2 кілометри останні просто я вже повз. Але все ж таки я це зробив. Те, що я амбасадор Saucony, теж мене мотивує. Не гоже здаватися на півшляху. Сьогодні субота, і нарешті у блозі з'являється Настя. Ви пам'ятаєте, наш канал називається «Нагорні походеньки». Це не просто мій персональний блог, це наш спільний. Отже, сьогодні в суботу ми зараз зранку, замість того, щоб відсипатися після робочого тижня, ми йдемо на репетицію, бачите, у мене гітара за спиною. Ми з Настею співаємо в церкві. Мабуть, хтось з вас вже собі уявляє такий православний храм, і ми з Настею в хорі. Але ні. У нас трошечки інша церква і трошечки інші пісні. Фрагмент нашої репетиції я вам покажу. А от і церква, в якій у нас проходять богослужіння. Можливо, ви бачили, коли проїжджали повз міст Патона, бульвар Дружби народів. Значно краще. Спасибо.
говориш впевнено, але далі від мікрофона. Бо чоловічий голос все перекриває. Бо в любові дамо сію. Ні, ви рівно ставайте собі. Ось так от ми граємо, такі от пісні співаємо, і як ви можете зрозуміти, ми не професіонали. Ну, хтось вчився в музичних школах, хтось не вчився навіть і в музичних школах. Тим не менш, ми стараємося. І для того, щоб покращувати свої скіли, ми з Настею записались на курси вокалу, тому от зараз от одразу після репетиції ми йдемо на вокал. Це страшне, як з нас там знущаються, ну теж покажу вам трошечки, як це виглядає. Привіт. Это вообще не мое. У меня в Инстаграме последний пост был 9 мая. И то там была фотка Мака. Не мной сделан. Я такой себе. Ну, у всех свои недоліки. Но я все еще жива. Це ще питання. Якщо людини немає в інтернеті, то її зараз немає, в принципі. Я існую. Просто дуже реально. Кров'ю своєю танець нас врятував від мук. О, нас врятував від мук. Через те, що ми О затягуємо, у нас нас виходить таке, дуже коротке. О, нас врятував, о, нас чуть-чуть більше в нас, а О менше. Сьогодні у нас достатньо насичений день. Буквально вчора ввечері мені написали з компанії Intergal Boot, кажуть, що у них сьогодні якась буде вечірка на даху їх недобудованого хмарочоса Intergal City. Каже, приходьте. Ну, у нас якраз вільний час з Настею, то ми вирішили. Три години. І якраз цей Intergal City знаходиться тут неподалік. То ми вирішили, окей, why be not, чому б не сходити і не подивитись, що там буде. Ну і взагалі цікаво було мені глянути, в якому стані знаходиться зараз цей хмарочос. Отже, йдемо на вечірку. Сьогодні, до речі, День Святого Миколая. Ще жодного разу не були в цьому місці, тому шукаємо, як дістатися до цієї новобудови. Але ось він, подивіться, у всій красі. Ось така червона доріжка. Ми нарешті знайшли вхід до відділу продажу. Я ж казав Насті, не витирай чоботи. Як красиво підсвічено. Ми нарешті на обіцяному даху Intergal City, бачите, крани працюють, вихідний день вони будують, не дають відпочивати вон сусідам. Ну і тут на даху цього паркінгу ось така зона, бачите, тут різні смаколики, музичка, глінтвейн, якісь ельфи, фотозони, ну будемо зараз вивчати. Що, з'їмо щось, Настя? Сосисочку. Дякую. Так, це інтергалівські бургери. Які вони на смак. Виглядають непогано. Тільки що нас тут фотографували ось в цій зоні. Роздрукують нам фотографії на пам'ять. Це прикольно. Бургери виявились непоганими. Бачите, Інтергал придумав гостей приймати порціями буквально в 4 заходи. Тому всі заходи безпеки вжиті. Тут свіже повітря, велика дистанція між людьми. Тому можна і без маски тут відпочивати і нормально себе почувати. Тут, як бачите, є резиденція Святого Миколая. Сьогодні, до речі, День Святого Миколая. Правда, дуже схожий він на Санта-Клауса. Ну і ще одна фотозона. Ну ось така електронна музика. Intergal City. Будь ласочка. Ось, в принципі, і вся така от зона для відпочинку. Декорації для затишної атмосфери.
Настя участвує в лотереї, а за мене ти не написала, ні? Давай ти витягнеш, а я напишу. Раптом ти фартовий, бо я лише... А то треба щось витягувати, так? Так, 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 мені ніколи. Давай. Там малиновий зараз немає, там малиновий буде чуть позже, є ще чорний, зелений і апельсиновий. Що стосується видів з цієї локації, ось тут ми бачимо на фоні Києво-Печерську лавру, там ми бачимо батьківщину матір, правда вона вже майже сховалася за ще однією новобудовою. Ну, видно ще прапор, прапор, найбільший прапор в Україні. Взагалі так, центральна частина міста, можна так сказати. І, мабуть, з верхніх поверхів там види вогонь. Настя вирішила з дідом пофоткатись. Так. Так, я просто на всяк випадок Ану, показуй, що нам подарували тут. Ану, анбоксинг. Це аромат для будинку. Угу. О, пляночки. І Family Look. Family Look. Це такі світшотики. Так. Біленькі. Прикольно. Нам треба вибрати першого переможця потенційного. Запам'ятайте цей номер. 53-й стає власником ексклюзивного аромату. Пан Сергій. З першого разу. Сержо, з першого разу. У вас є як мінімум часточка Інтергал Сіті. Це аромат. А це я вам хочу сказати великий початок. Тримайте. Дякую. Дякуйте моєму ельфові, де мені. Та й таке. А ще кажу, що мені ніколи не везе в лотереях. Перший же номер – це я. У Насті 25-й, подивимося, що вона виграє, якщо щось виграє. Є! Оце молодець! Одеса чекає на вас! Ну, дякуйте, Еполі, насправді! Оце супер! От Настя молодець! Вам успіхів і гарного вікенду в Одесі! Клас. Дякуємо. Готельчик. Нам фотографії підкинули. Дивіться, роздрукували. Прикольно, красиво. Перша сімейна новорічна фотографія. Роздрукована ще й. Да. Все, йдемо після вечірки. Їдемо додому. Навигравали ось таку купу подарунків. Ну, ми вам вже показували, що. Ну, звичайно, головний подарунок – це подорож на двох. Це реально топчик. Настя молодець. Я дуже давно нічого не вигравала. Мені здається, в лотереї взагалі ніколи не вигравала. Гарна тенденція. Неділя. Тільки що змотався на нову пошту забрати посилки. І хочемо показати, що ми придбали з Настею. Тому що зараз в різдвяну пору всіх питання, що подарувати рідних, не знаю, як у вас, а для нас це завжди супер важке питання. Ми оце сиділи з Настю, ламали голову, кому що подарувати. Ну, знаєте, є люди, які більше люблять отримувати подарунки, а є, які дарувати. От ми, мабуть, до перших відносимося. Ти. Я, да. Я дуже люблю мій фетиш, це запакування подарунків. Я вкладаю в це всю душу. З вибором часто буває складніше, але з приводу своїх рідних в мене питань не було. І в мене є великий список, що я могла їм подарувати. Я підмічаю якісь такі штучки, про які вони говорять в розмові, що ой, було б класно, якби в мене щось таке було, чи мені чогось бракує. Я все це зразу на підсвідомості десь записую, ще краще в телефоні, і тоді набагато менше питань, коли вже доходить до якогось свята діло і потрібно щось купити. А от Сергію складніше в цьому питанні. Так, для мене це муки постійно. Коротше, згадали ми про існування таких склянок з подвійним дном. Я багато разів вже бачив, пив з них, і це реально завжди дуже кльово. Давай, ти можеш розпаковувати на фоні. І подумали, що клас. По-перше, у нас таких склянок немає з Настею, тому ми взяли один набор для себе і один набор на подарунок для моєї сестри з чоловіком. Взагалі-то це сюрприз, і я сподіваюся, що сестра не побачить це відео. Зазвичай вона не дивиться мої блоги. Але, Оксана, якщо ти раптом дивишся, то
зроби вигляд, що ти не бачила, що це сюрприз. Отже, дивіться, це український бренд, новий, називається Утро. Чесно кажучи, не зовсім розумію, чому Утро, а не Ранок. Так, це Ігор Шороб, який створив цей бренд. Замовляє ці склянки в Китаї, звичайно. Тобто виробництво зосереджено в Китаї. Ось тут навіть написано юридична адреса Київ. Спроєктовано Утро в Україні, а зроблено у Китаї. Все чесно. І у нас модель склянок флечазо. Це іспанське слово, яке означає відчуття щастя і закоханості з першого погляду. Ще така штучка. Я тут прочитала, що 10% прибутку вони віддають на благодійності фонд таблеточки. Це благородно. Що ще цікавого там написано? Я читав, що це якесь особливе скло, яким можна колоти горіхи. І ми дивилися, до речі, на каналі Бахматова, як він експериментував і розбивав горіх цією склянкою. Ну, на жаль, вона не витримала горіх, тому ми не будемо цього робити, тому що нам цікавіше з них пити, а не горіхи колоти. Дивіться, ось така скляночка 350 мл. Довго вагалися, який обрати розмір. Там є 200, 250, 300, 350, максимальний 450, то вже такі величезні склянки. Настя мене відмовила. Ще одна штучка. Такі схожі склянки теж подвійні купувала моя сестричка десь на просторах інтернету. І деякі склянки їй приходили з дефектом. І там всередину набиралась вода, і це був, звичайно, фейл. І так вони і стоять запотівші між цими склами. А тут дають 60 днів гарантії на дефекти. І це кльово, насправді. Ми вам розкажемо про досвід експлуатації. Якщо раптом буде дефект, то в наступному нашому влозі ми це покажемо. А можливо, ще і в цьому. Набір ось таких склянок, дві скляночки, 500 гривень коштує. І лінк на цей сайт ми в описі під відео залишимо. Кому цікаво, вони відправляють ці склянки кожен день. Тобто не пізно буде замовити ще за день до Різдва чи Нового року, вам встигнуть їх вислати, і чудовий подарунок. Якщо нам сподобається, то ми ще собі можемо докупити інші варіанти. Так, а так поки що почнемо з двох. Ось така цікава, чудова ідея для подарунку. І, в принципі, навіть такий подарунок кльово зробити собі. Як ми і казали, по неділям у нас церковне богослужіння, на якому ми співаємо, куди ми зараз з Настю і йдемо. Кожна неділя о 14:00. Якщо є бажання, то приходьте, тут завжди всім раді. Таке відео у нас вийшло, і ми тут подумали з Настею, що цю рубрику ми будемо називати «Тижневик». Як вам така ідея? Тобто одне відео в кінці чи на початку тижня про попередній тиждень, про всі цікаві події, які відбувались в нашому житті. Конкретно це відео вийшло достатньо довгим, тому що тиждень був насичений, але, можливо, не завжди так буде, і відео будуть і коротші. Але я думаю, що в кожному тижні назбирається матеріалу для ось таких от відеозамальовок. Що ви скажете, як вам сподобалось це відео? Пишіть в коментарях. За цю рубрику дякуємо карантину, що у нас закінчився контент, але все одно хочеться чимось ділитись, тому, можливо, скоро дійдемо до стрімів, що взагалі вже все погано буде. Точно. Отже, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, і побачимось в наступному тижневику. Па-па!